Всім привіт! В цьому відео хочу поділитися досвідом у ловлі риби спінінгом на маленьких карпатських гірських річках. Нікому не хочу нав'язати свою думку, навпаки, буду радий почути в коментарях під відео корисні поради у спінінговій ловлі риби на гірських річках. А це відео вирішив зробити на прохання глядачів каналу, які просили поділитися своїм досвідом та порадами риболовлі на гірських річках. На жаль, в мене немає змоги постійно рибалити на гірських річках, але раніше, коли було багато вільного часу, часто їздив на річки Івано-Франківської та Закарпатської області і милувався красивою природою навкруги, слухав, як шумить річка, і чекав на потужне клювання головня. Кожного року триває весняна та осіння нерестова заборона на гірських річках, тому на риболовлю їжджу літом. На такі поїздки виділяю 5-7 днів, і буває так, що у великих річках вода каламутна через дощі в горах, і риба не хоче клювати. Ось в таких випадках виручають мікрорічки, про які і піде мова в цьому відео. Мова піде про мікрорічки шириною від 2 до 7 метрів. Проблема таких річок – це дрібна риба та браконьєри, які вибивають все живе. Повторюсь, в першу чергу мені подобається красива природа навкруги, шум річки та потужні покльовки навіть дрібної риби. На гірській річці можна піймати багато різновидів риб, більшість з яких знаходиться в червоній книзі або заборонені до вилову, яку після клювання потрібно відпустити назад в річку. Мені вдалося піймати на спінінгові приманки пструга, річкову форель, харіуса, їльця, жереха, верхоплавку, бестрянку, окуня, щуку, подуству, головня та ще декілька риб, назви яких я не знаю. Коли рибалю на гірських річках, для мене немає різниці, яку рибу ловити. В першу чергу подобається ловити головня через велику кількість потужних клювань. Риболовля на гірських річках дуже трудова, адже потрібно пройти багато кілометрів берегом річки або й по самій річці в пошуку місця ловлі. Часто берег настільки зарослий колючками кущів, високою травою, гіляками дерев, що пройти просто неможливо, і потрібно заходити в річку або обходити такі місця берегом і втрачати перспективні місця для ловлі риби. Кожне нове місце – це 1-3 рибки, і покльовок більше немає. По крайній мірі, в мене так завжди буває. На мікрорічках, ширина яких, як раніше казав, від 2 до 7 метрів, і глибина рідко коли буває більше як пів метра. Тому перші закиди самі важливі. Адже якщо ви не вмієте точно закидати спінінгові приманки, то першим закидом приманка може полетіти на гілку дерева чи куща, або залетіти на корч дерева, і потрібно лізти відчіпляти приманку і відповідно місце ловлі зіпсоване. Точний закид на таких мікрорічках – це одне з основних навиків, які вам знадобляться на такій риболовлі. По річці хожу в шльопанцях, і всім не раджу так робити. Літом вода в гірських річках трішки прогрівається, але якщо довго ходити по воді, можна застудитися. Якщо берег зарослий, я заходжу в річку і йду водою. Коли відчуваю, що мерзну, стараюся виходити на берег і по можливості рибалю з берега, поки не відігріюся. Так теж не варто робити, бо можна застудитися. Але в кожного свій організм, і тут потрібно знайти золоту середину, щоб відпочити без шкоди організму. Також каміння дуже слизьке і можна запросто послизнутися і впасти. В підсумку, дуже сильно пощастить, якщо при падінні не буде отримана травма або не зламається спінінг. Взуття для риболовлі підбирайте такого типу, щоб вам було зручно проходити дуже багато кілометрів як берегом, так і водою, і щоб не було слизько на каміннях. Оскільки береги річки дуже зарослі, не варто брати на таку риболовлю довгий спінінг. Для новачків запросто підійде спінінг довжиною 1,8 метра. Я користуюся спінінгами від 1,8 до 2,2 метра. З такою довжиною водилища мені зручно переміщатися по річці, хоча інколи гіляки з дерев та кущів заважають точно закинути приманку. Довшим спінінгом буде некомфортно рибалити і є великий шанс поламати спінінг.
Ось на таких мікрорічках ви навчитеся дуже прицільно закидати легесенькі приманки, що додає такій риболовлі ще більшого азарту. Оскільки мікрорічки невеликі і вода на них зазвичай чиста, можна побачити, де стоїть риба, і закинути приманку їй під самий ніс. Але пам'ятайте, якщо ви замітили рибу, вона швидше за все вас замітила ще раніше і може не звертати увагу на ваші приманки. Тому потрібно обловлювати кожне місце, де ви можете провести свою ультралайтову спінінгову приманку. Зазвичай це невеликі приямки з глибиною від 15 см. Риба може стояти на тихій воді, за каменем, в коріннях дерев, на кордоні тихої води та течії. Потрібно обловлювати всі доступні місця, і ви замітите, в яких місцях більше покльовок, і будете обловлювати їх в першу чергу. Для ловлі риби спінінгом у мікрорічках потрібно підбирати самі маленькі та легенькі приманки. Звісно, для новачка мікроприманки дуже важко точно закинути в таких умовах. Зате можна отримати дуже багато клювань риби. Я використовую в таких місцях блешні оберталки 2.0, коливалки до 2 грам, воблери до 3 см. Можна ловити і більшими приманками, риба теж буде клювати. Але мені хочеться отримати багато клювань, тому стараюся ловити на самі маленькі спінінгові приманки. Також хочеться половити рибу на мікрорічках на силіконові приманки. Але така риболовля в майбутній перспективі. В підсумку можу сказати, що риболовля на гірських мікрорічках дуже цікава. Постійно нові місця для риболовлі та красива природа. Навіть якщо риба не кліє, відпочинок вдається на всі 100%. Звісно, на таких риболовлях потрібно багато ходити. Але коли риба не активна і її потрібно шукати, за день проходив до 20 кілометрів. Але спогади з таких рибалок залишилися на все життя. Такі чарівні місця хочеться приїжджати ще і ще.